Всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні ми з вами поговоримо про догляд за волоссям. Останніх пару місяців я прям задалася ціллю знайти собі ідеальний догляд для мого саме волосся. Я вирішила, нехай це буде тільки дві баночки в моїй ванні, але вони будуть ідеально підходити саме для мене. Для того, щоб виявити, який продукт буде найкращий, я придбала дуже багато тестерів, маленьких версій для подорожей, тому що зазвичай одного-двох разів достатньо, аби зрозуміти, чи підходить вам ця маска чи ні, а продаються зазвичай там півлітрові банки, в яких зовсім немає необхідності, особливо, якщо вони зовсім вам не підходять. Я розкажу вам про ті продукти, які варто купляти в повному розмірі і не жаліти на них грошей. Почну я, напевне, з шампунів. Мені рекомендувала знайома з волоссям, яке нижче її ягодиць, купувати ось ці от Деркос шампуні від Віши. Я взяла по її наводці ось таку от зелену версію, це вона від Лупи йде, і потім накупила ще ось таких от два пробнички. Коротше, ось ця от від Лупи дуже пахне сіркою і підійде для у кого дійсно проблеми з лупою. Якщо у вас просто жирниця шкіра голови частіше, ніж вам хотілося би, він, скоріш всього, не підійде, як мені. Він добре очищає, але залишає на волосся такий трошки запах лікувальної косметики. Ну, завуалюємо це так, коротше, пахне він сіркою і це дуже сильно нервує, особливо, коли ви спите. Тому я взяла ще Деркос, але уже серії для пошкодженого волосся та для тонкого волосся. Ось цю я пробувала першу. Чесно, я не знаю, як це працює, але коли ти змиваєш його з волосся, здається, що його стало в півтора рази більше. Але єдине, мені не сподобався тут запах, і він дуже слабенько піниться. На відміну від ось цього. Версія для реконструкції поверхні волосся з прокератином. Він трошечки рідкий, і теж волосся навіть в мокрому стані стається товщим, в нього приємний аромат, тому зразу я собі купила ось таку от повну розмірку, коштує 350 гривень по акції, здається десь так. Що стосується масок. По-перше, я вам ніколи не рекомендую купувати маски італійського виробництва, тому що скільки я б їх не використовувала, вони з мене стікають водою. Єдине, мені сподобалась колись серія Inebria Ice Cream, от там вони непогані, але саме як догляд за здоровим волоссям, якщо вона у вас вбита в хлам, як було у мене, то ось цього буде маловато. Ось цей прям кошмар кошмарний, прям ніколи, ніколи не беріть його. Я дуже довго ходила по магазинам і облизувалася саме на косметику Kerastase, тому що вона вважається люкс-категорією, і всі американські блогери, як один, кажуть, що Kerastase – це найкраще. І коли я попала до свого мастера, який мені фарбував волосся, і вона сказала: «Альона, якщо ти спробуєш Kerastase перший раз в своєму житті, то будеш у шоці». Але це такий декоративний догляд, який робить волосся лише красивішим, але не здоровішим. І ця фраза стала для мене останньою краплею для того, щоб не сумніватись і спробувати купити Kerastase. Але він дорогий. І я, порившись в інтернеті, знайшла сайт з мініатюрками Kerastase і почала з цієї версії, яка підходить для мілірованого волосся або для блонду. Виглядає вона ось так, фіолетова версія. Вибачте, що трошки відсвічує лампа. Називається вона Blonde Absolue. Я взяла собі шампунь ось такий, і мені дуже пощастило відхватити ось таку от дорожню версію. Це написано було на сайті бальзам, але насправді це фондан. Отак от воно називається. Коротше, коли я перший раз помила ось цим голову, я зрозуміла, що прийдеться викидати 600 гривень на повну розмірку, тому що це прям ідеальний шампунь. Зразу, коли його починаєш змивати з волосся, ти розумієш, що це воно. Тому що більш м'якого волосся, саме при змиванні шампуню, я ніколи на собі не почувала. Це просто ідеальний шампунь. Я ще не назбирала цих 600 гривень на повний розмір, але я в процесі. Про фондан. Він схожий по консистенції своїй на такий звичайний бальзамчик, такий ріденький трошки. Але по ефекту, як будто ви потримали на волоссі півгодини, а то й годину, таку от жирну батерну маску, причому найкращу. Коротше, волоси від неї ідеальні. Особливо, коли ви використовуєте таку от люксову косметику вперше, як я. І якщо ви не разу не пробували салонного догляду, як я. І от такої от мініатюрки, яка коштує 195 гривень,
вистачить, напевне, на пару місяців. І це прям ідеальна форма заощадження. Вам рекомендую, я прям точно візьму або фондан, або маску цієї серії і більше нічого шукати не буду. І ще про Kerastase. Я пробувала ось таку ще лінійку для фарбованого волосся. Вона мені сподобалась. Не така насичена, як та, яка для блонду. Але теж волосся прям розгладжує ідеально. Тут мені не сподобалась віддушка. Мені здається, що бальзами і маски дуже добре працюють, тільки коли волосся насичене філером. Я кажу про ось ці от корейські баночки малесенькі. От після філера я знаю, що він тримається десь 2 тижні, і от 2 тижні у вас ідеальне волосся. Термозахист. Окремо хочу вам звернути увагу. Я ось такі от придбала у мастера, який мене фарбував. Це якась професіональна лінія доктор Сорбі. Взагалі вона каже, що я сама це все колочу і роблю для своїх клієнтів. Я тільки зараз зрозуміла, що це дійсно важливо. Не скажу, що це прям ідеальний продукт і не буду його радити вам. Але волосся до термозахисту і після дуже відрізняється. Поверхня волосся навіть не так нагрівається, навіть на дотик. Після сушки ви берете, вони не такі гарячі. Воно менш електризується, але зараз це інша ситуація, я у флісовому такому світерочку. Тому я рекомендую взяти один, але хороший термозахист, саме в спреї, не масло, спреї, який буде вам допомагати нарощувати довжину. І ще масло для кінчиків волосся. У мене, звичайно, якесь корейське, але я, бачите, майже його закінчила. Буду брати Kerastase, до речі, з цієї ж лінійки. Не забувайте про ці штуки. Я колись на них забила, тому що не бачила ефекту, але як тільки я закінчила ними користуватися, я зрозуміла, що половина моїх кінчиків такі відпала. Тому зараз користуюся, 2 капельки перед сушкою прям рятують їх. І наостанок покажу вам пару інструментиків. Ось такі от ножиці перукарські в мене є, нержавіючої сталі. Колись я купляла дуже давно, це фірма Estet, але цього мені вистачає, аби робити собі рівненький зріз і підрізати собі кінчики при необхідності, коли немає часу йти до салона. І останнє, гребінець. Ось такий от пластиковий звичайний грібінець, він прям ідеально підходить, аби можна було розчісувати вологе волосся або мокре. Мені казав мастер, що обов'язково, я кажу про маски, масла, спреї, треба вичісувати, аби вони рівномірно розподілялись по волосю, щоб не було це все шматками. І я зараз так роблю, і я бачу, що це дійсно працює. Ось такі от мої поради, ось такий мій досвід. Я дуже надію, що вам було цікаво. Якщо так, не забувайте поставити пальчики вверх, внизу, під цим відео, ваші вподобайки. Я дуже сильно люблю і чекаю. Підписуйтесь на мій канал, якщо не хочете пропустити відео новенькі. Вам велике дякую за увагу. Я вас всіх цілую. І па-па!